Вибухонебезпечні предмети можуть бути у найнеочікуваніших місцях. Як не наражати себе на небезпеку, запитаємо у Володимира Сацика, керівника групи навчання ризикам вибухонебезпечних предметів Міжнародної гуманітарної організації The HALO Trust. Дуже раді вас бачити. Дякую. Знаємо, що ви вже проводили безліч майстер-класів, тренінгів для людей з різних міст нашої країни. Так. І ми сьогодні зможемо почути також від вас трошки про організацію, і про те, чому ви навчили людей, і взагалі, як же ставитись до цих вибухонебезпечних предметів, адже війна в Україні, і нам потрібно про все подбати. Дякую, перш за все, за запрошення. Дуже приємно, що є можливість поспілкуватися, розповісти провести бесіду на таку корисну та важливу тему. По-перше, два слова стосовно нашої організації. Ми, The HALO Trust, це найбільша організація з розмінування в світі. Працюємо вже більше 30 років, більше ніж 30 країнах. Головний офіс наш знаходиться в Великобританії, але працюємо ми по всім країнам, де відбувалися бойові дії. Сирія, Афганістан, Лівія, Камбоджа. З 15 року ми почали працювати в Україні також, проводити гуманітарне розмінування. До останнього часу, до 24 лютого минулого року, ми знаходилися на Донбасі, проводили там і очищення, і розмінування. Більша кількість наших працівників – це саме демінери, тобто це люди, чоловіки та жінки, які виходять на звільнені території та проводять очищення таких територій. Також важливою частиною нашої роботи є інформування, бо, на жаль, розмінування займає дуже багато часу. І до того часу, як ми, як інші демінери встигнуть прибрати всі залишки небезпечні від війни, необхідно, щоб місцеві жителі, ви знали, як необхідно себе поводити, щоб від всього цього не постраждати. Та хоча б знати, як вони виглядають, аби не переплутати їх із чимось іншим. Ось саме на цю тему ми сьогодні з вами поспілкуємося. Так, пане Володимире, пригощайтеся чаєм і будемо спілкуватися. Ви знаєте, багато таких випадків стосуються от саме тих предметів, коли люди бачать, знають, що вони телефонують, але ось той алгоритм дії може бути непослідовним. Я хотіла запитати, що ж правильно зробити і за скільки треба метрів відійти, на яку відстань, та і взагалі, що потрібно зробити, і чи не підпускати туди тварин і вас самих також? По-перше, треба відповідно ставитися до цього предмету. Дехто у нас вважає, що якщо щось прилетіло, впало, не спрацювало, не вибухнуло, воно браковане, зламане, можна до нього підходити, там, фотографувати, щоб до соцмереж викласти чи ще кудись. Перше, що ви повинні зрозуміти, що до будь-якого боєприпасу ми відносимося як до нестабільного, як до такого, що може спрацювати, вибухнути в будь-який момент. Відповідно до цього ніколи не підходимо, не роздивляємося, не перевертаємо, щоб запевнитися, що це дійсно щось небезпечне. От на скільки метрів, пане Володимире? На яку відстань відходимо? Що стосується відстані? Зараз ДСНС у нас вважає, що відповідна відстань повинна бути 300 метрів. Але про що йдеться мова? По-перше, у вас з собою немає рулетки 300 метрів відміряти. Та звичайно, так на око ми навіть... Навіть дорослій людині важко на око зрозуміти, що таке 300 метрів. Для маленької дитини зрозуміти, що таке 300 метрів, взагалі дуже важко. Тому ми радимо орієнтуватися так. Відходимо від цього предмету так далеко, щоб не бачити ані самого цього предмета, ані того місця, де він лежить. Побачили гранату біля дерева, відійшли так, щоб навіть того дерева не бачили. Тоді ви будете в безпеці. Ну так, і треба ще жити так, мабуть, повільно, обережно. Ну, по-перше, відходимо тим шляхом, яким ми наближалися до цього предмету. Звичайно, якщо ви знаходитеся у групі людей, попередьте інших, що ви помітили якусь загрозу, щоб не було такого, що ви самі кудись побігли, а інші стоять, озираються, не розуміють, що відбувається. Якщо ви відходите безпечним шляхом від небезпечного предмету, бачите, що хтось рухається в напрямку небезпеки, попередьте його, щоб він знав, що там є якась загроза. Не треба проводити маркування саме ось ви знайшли щось небезпечне, біля нього треба якийсь там прапорець воткнути. Ви можете воткнути цей прапорець в інший боєприпас, якого ви не бачите. Тому якщо навіть ви проводите якесь маркування, то знов-таки робити його лише тоді, коли ви вже самі будете в безпеці і на необхідній відстані. І можливо, хай спеціалісти це роблять, якщо є можливість. Так, відійшли, звичайно. Ну це може бути якась там віддалена місцевість, де ви знаєте, що буде довго перебувати, їхати, то тоді вже можна самому проводити маркування, можна цього не робити, достатньо буде, якщо ви викличете відповідні служби. Пане Володимире, є відео, ви нам надіслали, ми зможемо подивитися і побачити, як же це виглядає і як люди працюють. Взагалі, сапери та демінери, чим вони відрізняються? Гарне питання, дякую. Сапер – це людина, яка може як створювати пастки, так і знімати їх. Ми навчаємо лише демінерів, ми займаємося лише розмінуванням. Ось головна різниця. Так, пане Володимире, ну що, дивимося зараз і можемо коментувати одразу, тому що справді багато людей не розуміють, в чому там. Ось ми бачимо поле, звичайно, так, це, мабуть, наші... Це будь-які вибухонебезпечні залишки війни. Зрозумійте, будь ласка, що ось зараз здається, що воно все таке проржавіле, не працююче, можна ось так підходити до нього, фотографувати, або навіть вибрати собі, що там, що найбільше сподобається. Зрозумійте, що не існує безпечних боєприпасів, навіть якщо це залишені боєприпаси військовим, тобто вони не були використані їми, там, забуті або навмисно кинуті. Зрозумійте, що будь-які залишені боєприпаси можуть бути навмисно створеною пасткою. Тобто ви бачите, звичайно, там якийсь снаряд біля дерева, або під ньому буде та ж сама міна розвантажувальної дії. Да? Або це може бути змінення якимось чином властивості цих боєприпасів. Тобто вам здається, що це звичайна граната, але коли ви там спробуєте вийняти чеку, вона вибухне відразу, не дасть вам часу кинути її куди-небудь. Мені здається, не радила би взагалі чіпати. Взагалі нічого не чіпаємо. Я про це і кажу. До будь-якого боєприпасу немає взагалі поняття такого, як безпечний боєприпас. Якщо він вистріляний, це ще гірше. Якщо він вже був переведений до бойового положення, пройшов канал ствола, прилетів, впав, вдарився, всі відповідні дії для того, щоб він вибухнув, вже відбулися. Що стосується мін, подивіться, будь ласка, наскільки гарно вони ховаються на місцевості. Так, я хотіла сказати, що ну зовсім нічого не видно. І як це взагалі зрозуміти, що вона там лежить? Ну це вже тут маркування, звичайно, що люди зробили все для того, щоб забезпечити небезпеку. Ви ніяк не зможете зрозуміти, як воно приходить. Ось такого, як то кажуть, як роти порили, не буде. Коли сапер встановлює, він знімає верхній шар дерну, поміщує туди міну і повертає назад дерн. 2-3 дні жодних певних зовнішніх ознак не залишиться. Ніяких ямочок, бугорочків, нічого не буде. Крім того, зараз ми бачимо найпростіші міни, ті, які обладнані контактними датчиками цілі, тобто на них необхідно наїхати або наступити, щоб вони спрацювали. А зараз у нас вже використовуються доволі складні міни, обладнані сенсорними, сейсмічними, акустичними, магнітними датчиками цілі. Це міни побачать вас набагато раніше, ніж навіть ви зможете зрозуміти, що біля вас є якась загроза. Ну, насправді, багато людей, мабуть, і наражались, і зараз наражаються на небезпеку. Ну, це ті території, які зараз в активних бойових діях. Так, ну там взагалі жах, а от почнуться посівні роботи. Вже весна, і ми розуміємо, скільки людей вийдуть на поля, будуть їздити на дачі, будуть ходити в ліс гуляти, будуть до водоймищ підходити. От як з цим бути і що ви порадите? Ну, на жаль, війна є війна. Важко відстежувати всі ситуації, тому бажано, щоб фермери, які працюють, які досліджують свої поля, вони самі трошки орієнтувалися, чи відбувалися у них там якісь обстріли або бойові дії. За будь-якої загрози необхідно звертатися до ДСНС, а вони вже вирішують, або вони самі будуть проводити обстеження цих територій, або залучать для цього нас. І тоді вже ми будемо проводити очищення таких територій. Взагалі, скільки зараз забруднено землі в Україні? От так, якщо в відсотках, ну я розумію, що це складно, мабуть, сказати зараз. Ну дивіться, умовно кажучи, саме ділянки, на яких відбувалися активні бойові дії, це майже 25%. Але всі інші території не вважаються чистими, вільними від цього. Чому? Деякі різновиди боєприпасів, особливо протипіхотних або навіть протитранспортних мін, розповсюджуються за допомогою ракет носіїв. Тобто є таке поняття, як протипіхотні міни дистанційного встановлення. Ракета летить, в певний час відчиняє в повітрі бойове відділення і необхідну територію забруднює боєприпасами. Тому, умовно кажучи, у нас вся територія України вважається небезпечною. Якщо ми можемо не помітити і не побачити, або, наприклад, замасковані побачити ось такі вибухонебезпечні предмети, наскільки вони поширені і чи можуть вони привертати увагу дітей, наприклад? Так, дуже гарне питання. Зрозумійте, будь ласка, що, на жаль, не існує ніяких там морально-етичних обмежень з цього питання. Мінують все. Дитячі іграшки, цукерки, книжки. Це може бути якісь там цінні предмети, той самий телефон. Зрозумійте, будь ласка, що зараз дуже невеликий за розміром предмет може бути саморобним вибуховим пристроєм. Ну, яскравий приклад – це сумнозвісний ліпесток, метелик, як його там називають, ПФМ-1, бачили, да? 37 грамів вибухової речовини. 37 грамів – це вже повноцінна протипіхотна міна. Тобто навіть якщо ви знаходите, наприклад, той самий телефон, Вам здається, що це маленький предмет, який неможливо заховати якусь вибухівку, але це туди навіть там 200 грамів вибухівки можна покласти. От. Пояснюємо дітям, підказуємо, що ніякою там паличкою взяти, перевірити, бомба це чи не бомба. Да? Найменша відстань, на яку відлітають уламки, там 20 метрів. Не знайдете ви паличку на 20 метрів, перевірити, бомба це чи ні. Ніяко там підійти, буцнути його, та якщо воно вибухне, швиденько відстрибнути. Швидкість пересування вибухової хвилі більше 2000 метрів на секунду. Пояснюємо дітям, що цукерок, книжок, телефонів, всього цього в їх житті, що буде дуже багато. Зараз складні часи. Треба пам'ятати, де в який час ми перебуваємо. Найголовніше зараз – це ваше життя і здоров'я. Та і гроші можуть десь підкинути, гаманець, замаскувати. Все, що завгодно може бути. Так, це ж теж, тобто нічого не чіпаємо. Зараз нічого не чіпаємо, взагалі дійсно, треба звертати увагу, де ви йдете, на що наступаєте і взагалі інше щось. Угу. Чи ось по області, я хотіла запитати, насправді у нас є також місця, де справді дуже багато обстрілів. Ну, обстріл, да, місто і біля міста. Угу. Чи вважається воно чистим? Дивіться, ну, якщо взяти, там, розібрати останні випадки, мабуть, чули, 9 лютого у нас випадок був, гранатою підірвалася біля мосту. Взагалі в Дніпрі більш поширене таке явище, як не бойове розпоширення боєприпасів. Це що мається на увазі? Коли люди з ось цих небезпечних територій їдуть, приїжджають до міста, да, вони з собою везуть щось, що, як їм до цього вважалося, дуже важливо для них. Да? Ті ж самі гранати, якісь там вибухові предмети, але потрапляючи до міста, вони розуміють, що воно їм ні до чого, це може ще й бути якесь там покарання за це, і вони намагаються ці предмети викидати. От. Вони залишають їх і в яких місцях, що ми знаходили там і протитранспортні міни на лавочці, да? Тобто люди просто залишають те, що їм, як їм не здається. Смітники можуть бути, а смітники... На Донбасі в нас було багато випадків, коли там гранатомети знаходили на смітнику. От не потрібен він людині, взяв він. У мене прохання, будь ласка, якщо ви випадково щось з собою таке перевезли, не хвилюйтеся, віднесіться до поліції, у нас немає головного покарання, якщо ви добровольно повертаєте, здаєте вибухонебезпечні предмети. Ну, не залишайте військових. Да, так? Да. Ну, їм... Та не обов'язково військові, навіть звичайні люди, воно, коли ти перебуваєш в такій місцевості, де все, що завгодно можна підібрати випадково, да? Вони приїздять потім до вільних місць, до там, де це більш-менш спокійніше, розуміють, що більше їм не потрібні ці предмети, залишають там десь в людних місцях, а там їх вже можуть знайти навіть ті ж самі діти, або люди, які не розуміють, що це таке, можуть від цього постраждати. Тому найбільша загроза саме така. От. Що стосується ракетних обстрілів, ну тут вже ми робимо, що робимо. Ну так, звичайно, те, що ми можемо, а вже після того працюють і сапери, і демінери, і працюють. До того часу, як там все не перевірять сапери, будь ласка, не наближайтесь до місць ураження, бо там можуть ще залишатися вибухонебезпечні предмети. Якщо щось велике вибухнуло, це не означає, що навколо все здетонувало. Є такі боєприпаси, які не спрацьовують на вибухову хвилю від інших боєприпасів, може ще щось залишатися. А ось який алгоритм дій самої людини може бути, якщо вона, наприклад, ну, випадково, не помітила, так? Може ж бути таке, ну, щоб менше ушкоджень було. Чи треба лягати, наприклад, на підлогу? Якщо щось помітили? Ну так, якщо ви наступили, чи десь щось. Ну я розумію, що там може бути проблема, дуже серйозна. Дивіться, перш за все необхідно зрозуміти, що стосовно наступили. Ви, мабуть, маєте на увазі міни, на яку наступаєш, вона спрацьовує, ти стоїш, чекаєш, доки приїде допомога, так? Це якщо людина знає, що не треба ногу забирати, а якщо ні. А де ви взагалі чули про такі міни? Ну, я взагалі багато інформації різної, коли готуюся, то багато чого читаю. Мабуть, у кіно, да? Але я вам скажу, ні, але я вам скажу, що насправді не знаю, що у нас є зараз в Україні. Так ось, я вам підказую, що взагалі в світі не існує мін, на яку можна наступити, постояти на ній, а потім хтось приїде вас врятує. Будь-яка міна спрацьовує відразу. Не сподівайтеся, що якщо ви підете на якусь небезпечну там ділянку або мінне поле, да, будете там гуляти до того часу, як щось клацне під ногою, ви там камінця підкладете та підете далі. Не буває так в реальному житті. Найпростіший приклад, якщо б ви були сапером або інженером, який створює цю пастку, навіщо вам давати другий шанс своїй жертві? Будь-яка міна, ще раз наголошую, спрацьовує відразу. Тобто шансів вже немає. Да, так? Тому єдиний ваш надійний шанс не загинути, не постраждати, це не відвідувати території, де ви можете зіткнутися. Не тобто як би ви не намагалися втікти і щось зробити, щось там втікти, то все вже, на міні підірвалися, то вже все. Найголовніше – це орієнтуватися, що таке вибухонебезпечні предмети, що таке ознаки потенційно небезпечних територій, і не відвідувати їх. Саме тоді ви не постраждаєте. Пане Володимире, ну давайте подивимося ще, що ви принесли. Це ж у вас тут є... Так, це у нас інформаційні матеріали. Це у нас загадки для дітей. Ми також проводимо навчання і для дітей. Взагалі, я керівник групи інформаційної. Тобто ми займаємося розповсюдженням інформації, тому як себе вберегти від всього цього. Ми проводимо тренінги, навчання для дорослих, для дітей початкових класів, для дорослих дітей. Для кожного з цих груп ми проводимо відповідне навчання. Тож, будь ласка, якщо у вас виникає бажання пройти таке навчання, я дуже раджу вам це зробити. У нас під записом цієї програми будуть наші реквізити. Будь ласка, звертайтеся. Ми можемо запланувати як онлайн, так і офлайн навчання на будь-якій території. Скільки людей може бути в групі, аби ефективніше доносити інформацію? Так, дивіться. Взагалі, багато людей забагато не треба, бо наше навчання – це не стільки лекція якась або тренінг, скільки спілкування. Тобто ми звертаємося з питаннями до аудиторії, відповідаємо на всі питання, які задає нам ця аудиторія. Тому бажано не більше 20-30 людей, щоб була можливість кожному задати питання, отримати питання від кожного. Для дорослих це відбувається приблизно протягом однієї години. Для дітей вже відповідно до віку, для маленьких дітей 25-30 хвилин, а для дорослих як урок 45 хвилин. Пане Володимире, а ось яка статистика? Все ж хочеться дізнатися ушкоджень від вибухонебезпечних предметів, особливо це те, що ви казали, так? Донецька, Луганська і Харківська області, Чернігівська, Сумська, мабуть, вони найбільше... Найнебезпечніше. Ну дивіться, загальну статистику рахувати з приводу обстрілів, її немає сенсу, бо куди прилетіло, там усі постраждали. Ми розмовляємо про так звані небезпечні залишки війни, вибухонебезпечні залишки війни. Ось тут, знов-таки, ви як фахівець розумієте, наскільки важко збирати інформацію, особливо під час бойових дій. Наш аналітичний відділ зробив певне дослідження. Ми його маємо вже зараз і можемо підсумувати трошки ось за рік з 24 лютого по 24 лютого, хто у нас найбільше страждає. До речі, як ви вважаєте, хто у нас найбільш вразливіша категорія зараз? Ну, мені здається, що взагалі складно зробити якісь висновки. Військові, мабуть, навчені. Серед цивільного населення, якщо цивільне населення, можливо, щось не побачили, чи десь йшли, чи щось треба було. Ну, я маю на увазі, маленькі діти, жінки, дорослі чоловіки, літні люди, як ви вважаєте? Не знаю, можливо, дорослі. Думаю, що дорослі. Так, дивіться, раніше у нас до 24 лютого, коли бойові дії були такі більш, не настільки активній фазі, у нас були найбільш вразливіша категорія діти. Тобто ми навіть працювали більше з Міжнародним фондом ЮНІСЕФ, дитячий фонд ООН. І ми проводили навчання саме для дітей. Зараз ми вже зробили дослідження, ну, умовно кажучи, у нас зараз по всій країні від вибухонебезпечних предметів, залишків у цих війни, постраждало приблизно 400 осіб. Із них майже 220 – це дорослі чоловіки. Зараз частіше за все у нас страждають від вибухонебезпечних предметів дорослі чоловіки. Чому, як ви вважаєте? Ну, мабуть, вони, не знаю, може думають, що вже спрацювало, чи може думають, що я там розберуся. Зацікавленість, самовпевненість, так? А може треба просто людині поїхати, чи піти, чи щось ще. Може, є якась необхідність кудись. Буває там службова необхідність, теж таке буває. Який ми можемо висновок цього зробити? Будь ласка, чоловіки. Якщо вам це дуже цікаво, якщо вам є бажання більше приділяти увагу вибухонебезпечним предметам, звертайтеся до нашої організації, ми вам надамо гарну, цікаву роботу з цього питання. Але самі нічого не чіпайте. Навіть найдосвідченіші зараз люди в цьому питанні можуть не знати всього, що у нас використовується. Зараз на Україні взагалі використовується все, що є в світі, і ще таке, що ніколи в жодному військовому конфлікті не використовувалося. Жінки, будь ласка, якщо ваш чоловік щось приносить додому і каже, жінка, не хвилюйся, я знаю, що я роблю, пам'ятайте, що він не розуміє, що він робить, він готується поповнити нашу цю саму статистику. Пане Володимире, дуже хотілося б, щоб люди дослухалися до вас. Недостатньо знати правила, їх ще треба виконувати. Виконувати, щоб вони дотримувалися і були дуже уважними. Зараз це настільки важливо, це ціна вашого життя, це треба розуміти. І тим більше, от ви добре привели такий приклад, що один раз наступив, все, вже шансів інших не буде. І тому треба на це звертати увагу величезну. Я хотіла б взагалі закликати усіх абсолютно людей бути обережними пильними, уважними, дивитися, що привозить ваша людина, якщо приїхала, наприклад, з зони бойових дій. Навіть якщо вона розповідає, не хвилюйся, я фахівець. Так, це так і будуть розповідати, звичайно, але треба звертати увагу, треба взагалі реагувати на усе. Немає безпечних боєприпасів, існують лише ті, які ще поки що чомусь не встигли вибухнути. Пане Володимире, я вам дуже дякую за цю цінну інформацію для нас і сподіваюся, що будуть поповнення серед бажаючих, які хотіли би дізнатися більше про вибухонебезпечні предмети. Сподіваємося на це, так? І люди будуть обізнанішими і, звичайно ж, обережнішими. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Бажаємо вам спокійних вихідних, звичайно ж, щоб усе було добре. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і дивіться нас ще у Ютубі. Звичайно ж, пишіть свої коментарі. Нам дуже цікаво почути і дізнатися про вашу думку. До побачення. До побачення.